Срібним призером Олімпійських ігор 2024 у Парижі став український стрілець Сергій Куліш у стрільбі із гвинтівки із трьох позицій на дистанції 50 метрів. Про це сповіщає Національний олімпійський комітет України. Сергій Куліш здобув 461,3 бали, першість у цій дисципліні. За спортсменом із Китаю Лю Юйкунь третє місце. Це має представник Індії Свапніл Косале. Для українського 31-річного стрільця у спортивній кар'єрі це вже друга олімпійська медаль. 2016-го він став срібним призером у стрільбі із пневматичної гвинтівки з 10 метрів. Нині Україна посідає 33-те місце у загальному медальному заліку. Першу медаль бронзову на Олімпіаді 2024 для України виборола фехтувальниця Ольга Харлан у індивідуальних змаганнях шпажисток.